як свідчення того, що українці є в Криму. Це звернення до господина Путіна, нашої читачки з Феодосії. «Не очень, увы, уважаемый в Україні товариш Путін», починається це звернення. Ну, звичайно, таку газету терпіти ті, хто під Путіним, не будуть. Ну, або, скажімо, цей номер, де ми нашу церкву українську, отця Івана, захищаємо, який, я щоро з ним балакав, він же виїхав на Сумщину. Він змушений був виїхати, бо ну, просто травлять, і це життю вже загроза, не тільки його, а й родині його. Ну, і тут ось таке гасло. Українську церкву виживають із Криму, або чи вірять у Бога гобліни. Ми не боїмося. Так само, як і Дещиця не побоявся назвати тим словом того, хто цього заслуговує. Кажуть, що оцей прапор – це другий, в всякому випадку, в Сімферополі державний прапор, який ще тут є, який можна побачити. Один на Меджлісі ще висить на будівлі, а цей ось у світлиці. Ну, по-перше, ми не визнаємо цю країну, ми залишаємося в Україні. Ми залишаємося в духовному полі, інформаційному полі України. Ми не збираємося тут міняти громадянство, бігти за паспортами, хоч розуміємо, що життя нас перед такими проблемами поставить, якщо насправді тут залишимося і будемо далі робити те, що робили досі. Тому що той продукт, який ми і досі намагалися донести до наших кримських читачів, який зазнає дійсно переслідувань, блокування. Заблокована передплата на друге півріччя і на всі наступні, мабуть, роки. Заблоковане розповсюдження через мережу Кримсоюздруку в кіосках Роздріб. Скоро, мабуть, буде заблокована доставка тим каналом, поки що єдиним діючим, Нової пошти. Бо більш ніяка пошта сюди нічого не доносить. Незважаючи ні на що, ми цей продукт будемо робити. Тому що от телефонують люди. От пішла читачка наша із Севастополя, скажімо, там є українці. Пішла на пошту продовжити передплату на друге півріччя. А нема в каталозі. Звідки ця лють ота, звідки та ненависть до слова українського, яке, не дай Бог, ти десь будеш в маршрутці розмовляти. Часом по мобілці я говорю, я ж себе не переламаю, я ж не буду із знайомими людьми мені переходити на російську мову. Вони не зрозуміють, що зі мною сталося, скажуть. От. А які погляди я бачу в тих маршрутках. Звідки люди можуть взяти цю інформацію тут? Канали ж телевізійні всі відрізані. Інтернет не в усіх. Газети самі знаємо які, телебачення знаємо яке. Тому стільки ненависті, стільки люті, стільки зла. Наш видавець в Києві – це Національне газетно-журнальне видавництво Міністерства культури України. Вони угоду про оренду підписували із Артеком. Вони отримали припис, а ми копію, про те, що до 30 червня ми повинні звільнити оці дві кімнати, які ось 12-й рік займали в цьому приміщенні. Не стали вони чекати до 30-го. Я від директора бази готелю почув вчора ввечері, він мені зателефонував, в неділю, негайно просить звільнити хоча б одну кімнату, негайно. Бо тут треба бігом просто розмістити якусь дуже поважну структуру. Ну, я так зрозумів, що це певне МЧС Росії. Ми ж робили ремонт тут за свої кошти. Але це матеріальне, а духовне. А ось ці вишивки, що нам читачі присилали. А бібліотека оця, подарована ветеранам Другої світової війни, Володимир Максимович Король. Наш автор і читач, і дописувач, золота людина. Він виїхав із Криму, він зараз в Черкасах живе. Але бібліотека його тут, там унікальна література, там українська література. Де ж тут про УПА зараз книжку почитаєш? Де ти там почитаєш того ж Штепи, Московство знайдеш, тритомник, скажімо? Де енциклопедична українська література про Голодомор, про нашу справжню історію, справдешню?
От просто люди сюди заходять, так глянуть на ті вишиванки, на ті ляльки, на те національне наше, на ті книги, на газету. Отак сяде, посидить, поговоримо. І деколи навіть цього людині треба, щоб знайти якусь точку опори, ну і зовсім вже не відчаюватися, тому що зараз люди просто на грані відчаю. Справді, угода, яка була підписана між газетно-журнальним видавництвом і між «Артеком», газетно-журнальним видавництвом не виконана. За півроку не заплачено ні копійки за оренду. 19 440 гривень не знайшли в Києві, в міністерстві. Не спромоглися організувати ці кошти. Я розумію, що банківська система на боку лежить, що заплатити зараз із бюджету через Держказначейство непросто. Придумали, що будемо самі в конвертах пересилати звідси із Сімферополя газету, яку, дасть Бог, будемо ще отримувати новою поштою. Просто вже якусь ініціативу треба на себе дійсно брати. Будемо, я не знаю, ну, будуть, хоч тут редакцію ось теж блокують, зачиняють нас, виселяють. Ну, десь в іншому місці будемо збиратися, десь буде якась явочна квартира, буде якесь підпілля, я не знаю, як не дико це казати, але що тут ще скажеш. Просто ми знаємо, що тут є багато читачів. Читачів, ну, заляканих. Читачів, які під тиском певним перебувають, навіть під тиском сусідів. Газета справді була єдиним джерелом інформації української, правдивої, нашої, духовної. І тут раптом водночас отак раз і все. І кордон переритий, фізичний кордон, географічний. І духовний теж виходить, культурницький. Що залишається людині? От в душі вона українець, тут 24% за переписом останнім українців. Це тих, що не побоялися назвати себе українцем, а скільки через обережність не називали, скільки прикинулися іншою нацією для виживання. Тому те, що зараз відбувається з газетою, насправді єдиною українською, ну, це гуманітарна катастрофа.